Марк Вімбі любить злочинців. Марк Вімбі навіть звільнив другого номера Боба, якого двічі засуджували за спробу вбивства. Як після цього довіряти меру Квімбі? Голосуйте за другого номера Боба. Другий номер Боб – наш мер. Сьогодні дебати, завтра колективне весілля сектантів. Ліга дурних виборців представляє дебати кандидатів на посаду мера. Я модератор Ларі Кінг. Кілька слів присутнім. Хоч нас транслює канал М1, не треба кричати і улюлюкати, друзі. Ох. Не треба було тиснути руки старим. Аби хвороба не позначилася на його виступі. Спокійно, він випив мільйон таблеток. Снодійне. Шановний Бобе, член муніципалітету Меншинити стверджує, що вам бракує досвіду. Ви щось скажете на це? Я гадаю, що йому треба більше працювати і менше нити. Такого члена муніципалітету немає. Зате прикольно. Мере Квімбі, ви відомі своїм поблажливим ставленням до злочинців. Уявіть, що ваш будинок пограбували, а ваших рідних зв'язали в підвалі, заткнули їм роти шкарпетками. Ви відчиняєте двері, а на руці кров. Яке ваше питання? Я запитую про бюджет. Полум'я додав шостий канал. Я зовсім не згоден зі смертю Барта, але смерть Сельми мене влаштовує. Він мало мене не посадив, але скорочення податків мене приваблює. Результати такі. За другого номера Боба 100%. За Джо Квімбі 1%. Нагадую, що похибка 1%. У штаб-квартирі Боба новообраний мер готується виголосити свою першу промову. Судний день! Треба вивезти Барта з будинку, доки не прийшов Боб! Вибачте, містер Сімпсон, ваш будинок заважає будівництву нової траси. Я справедливий. Даю 72 години на виселення. Після цього ми підірвемо будинок і вас разом з ним. Мере, ми повинні їх зупинити. Я знаю, що ви задумали, шановний мере. Моя сім'я не дасть вам цього зробити. Синку, прибирай свій будинок, чув? Барте, наказом мера ми лишаємо тебе на другий рік. Не ображайся, Барте. Як? Знову йти в четвертий клас? Так, але він буде пізніше. Ти почнеш з першого. Як з першого? Отже, хлопчики і дівчатка, що це таке? Трикутник. Дуже добре, Барте. Можеш вибрати собі іграшку. Клас! Телефон Флінстоунів! Я бадабаду, я з тобою говорю!